Ми вітання колектив інтернет-телебачення «Челайн» підготував для вас підсумковий випуск новин. Травневі погодні катаклізми, транспортні новації, квартирна афера, небезпечний плазун на валу. Про це та інше дивіться далі. Град та сніг сьогодні застала зненацька багатьох чернігівців. Стрічка новин соцмереж майоріла світлинами засніжених пейзажів сіверського краю. Користувачі немов змагалися, у кого крутіша фотографія. Синоптики у таких сюрпризах погоди нічого дивного не вбачають. До України зайшло арктичне повітря, хоча розраховували не на сніг, а на дощ. А тим часом через опади в Чернігіві 10 травня суттєво знизилася температура повітря. Вона досягла рекордного мінімуму за часи синоптичних спостережень. За даними сайту Українського гідрометцентру, стовпчик термометра з 12 до 13.00 показував лише 0,9 градуса тепла. Найхолодніше цього дня у Чернігіві було лише у 1972 році. Тоді зафіксовано 1,5 градуса вище нуля. У мерії представили нового керівника управління транспорту. Військовий пенсіонер Юрій Горбань спробує помирити пасажирів із водіями, а перевізників із владою. Поки ідей для транспортних новацій у нього вистачає, а от чи зможе він втілити їх у життя – питання риторичне. На ранковій нараді у мерії була Яна Титанок. У Чернігівському міському управлінні транспорту та зв'язку новий керівник відомства очолює 56-річний військовий пенсіонер Юрій Горбань. До 2015 року він виконував обов'язки голови Деснянської районної ради. Останні два роки ніде не працював. Сьогодні нового керівника відрекомендував міський голова Владислава Трошенко. Колег попросив любити й жалувати новопризначеного, хоча новий транспортник обіцяє не шкодувати себе на відповідальній посаді. Жалувати не буду, будемо працювати для досягнення вирішення загальних питань. Тобто ми працюємо всі на громаду нашого міста. Особливого досвіду у транспортних справах новопризначений немає, утім за травневі вихідні встиг ознайомитися з посадовими обов'язками. Вже навіть має ідеї, як саме покращити функціонування транспортної сфери міста. Спершу хоче зробити в Чернігові те, чого не зробив ще жоден із попередніх керівників галузі. Горбань спробує помирити пасажирів з водіями, перевізників із владою. Там багато чого прописано і в конкурсних умовах, і в інших документах. Тому, якщо у нас була нормальна співпраця, я думаю, ми поступово будемо покроково йти вперед. Оновлення транспортних парків новий керівник поки що не вимагатиме, каже, надто розуміє фінансові труднощі перевізників. Я задаю питання. Наприклад, 4 гривні в автобусі – це багато чи мало? Багато. Я розумію. А ви знаєте, скільки коштує, наприклад, та же рута нова? Ні, не знаємо. Я від 700 тисяч гривень. Тому, якщо почати рахувати, скільки коштуватиме, наприклад, автобус більший за руту, то я так думаю, там за 1,2 мільйона це запросто. А скільки треба часу, щоб цей автобус, по крайній мірі, відпрацював себе? Юрій Горбань взявся до посадових обов'язків 3 травня. Цього ж дня міськрада почала перевірку нового керівника відповідно до закону про очищення влади. На сайті міськради оприлюднена й декларація про доходи Горбаня. Нагадаємо, попередній начальник управління транспорту та зв'язку Олександр Бєльський 27 березня написав заяву на звільнення. Купівля квартири для чернігівки Юлії обернулася тривалою судовою тяганиною і реальною загрозою втратити житло та витрачені гроші. Через що родина може опинитися на вулиці, дізнавалася Наталія Тягнирядна. Спочатку тут були поставлені з самого початку дерев'яні вікна, вихід був з залу, ми поміняли всі вікна. Юлія Юрченко рахує, в яку копійку обійшовся її ремонт придбаної 4 роки тому квартира. Житло для онуки та доньки купили батьки і подарували Юлі та її доньці. Майже рік після придбання жінка разом із дитиною проживала тут, а коли розпочала капітальний ремонт, продавці почали вимагати квартиру назад. Коли тут вже працював хлопець, який займався у мене ремонтами, він провів проводку і почав робити каналізацію, я прибігла з круглими очима. І кажу, все, зупиняємо все, тому що якась бумажка з суду, мені треба тут розібратися, що, коли, тому що 2 роки нічого не було. 2 роки все було тихо, спокійно, все гаразд, ми тут проживали. Позивалася власниця квартири, мовляв, вона не продавала житло. Квартиру купували через агентство нерухомості, позивачка тривалий час перебувала за кордоном, тому начебто нотаріально доручила доньці продати житло. Директор агентства нерухомості в суді повідомив, що за такою схемою кілька років поспіль квартиру здавали квартирантам. На той час нами було проведено
проведено ідентифікацію особи, тому паспорт був наданий, були представники, була сама Новгородська. Також паспорт було видано в 94-му році. Тобто якась розбіжність у фотографії, яка була зображена в паспорті, і та особа, яка була перед нами, не ставило ніяких заперечень, що це одна і та ж сама особа. Так як ми являємося представниками, які надають консультаційні послуги, ми з тими самими особами звернулися до нотаріальної контори. У нотаріуса також не виникло жодних питань, тому що були надані і документи, і паспорт. Тобто це не були не дублікати, це були оригінали, які були видавалися ізначально. Судова тяганина триває понад 2 роки. Рішення першої інстанції базувалося на результаті експертизи та підтвердила, що підпис на довіреності підроблений. Вона винесла вирок признати договір купівлі і продажу і довіреність недійсними і відібрати в мене квартиру. Фактично це неможливо, виконавча служба це не може зробити, так як я є власник, законний власник, відібрати такого нема. Відповідачі просять призначити ще одну експертизу, але не в Чернігові. Та суддя не задовольняє клопотання. Хоч і нотаріус, який видавав генеральну довіреність, переконує, підписувала її сама власниця пані Новгородська особисто. У мене не було сумнівів, що це один і той же чоловік, тому що все сходилось на те, що тут не може бути ніякого підвоху, тому що тут людина прийшов сам, заявив, що хоче продати квартиру. Є оригінали документів, які не можуть передаватися нікому із посторонніх. Тобто паспорт, там ззаді прямо в паспорті написано, що його не можна передавати третім лицам. Прямо в паспорті. Вот. Плюс всі документи, плюс діти сидячі, підтверджуючі личність матері. Плюс агентство «Контактика», которое уже 2 раза до этого заходило, это Новгородская, к ним и оформляло там договора на сдачу этой квартиры в аренду. Однак цих фактів суд до уваги чомусь не взяв і присудив жінці повернути житло. До того ж, гроші за покупку та ремонт жінці не повертають, адже донька Новгородська, яка продавала житло, фактично не працює і жодного майна немає. Ще з однієї квартири мати виписала її за день до позову в суд. Їхній адвокат від коментарів відмовився. Чернігів стане європейським, принаймні, на 2 тижні. З нагоди Дня Європи у місті планують купу пізнавальних і розважальних заходів. Але на цьому інтеграція в Європу поки завершиться. Олександра Жеглова далі. Безліч яскравих локацій, концертів. Так, Чернігів готується до Дня Європи, який уже понад 14 років традиційно відзначається в 3-ю неділю травня. Проте цього року заходи розпочнуться раніше, 11 травня, адже саме цього дня Рада міністрів Європейського Союзу має ухвалити рішення щодо скасування віз для громадян України. І з нагоди цього політичного рішення заплановано проведення завтра, 11 травня, на 12-го неділю дня, урочистої церемонії підняття державного прапору України і прапору Європейського Союзу. Урочистості розпочнуться на Красній площі. Свято обіцяє бути масштабним і цікавим. На містян чекають відкриття мотосезону, виставки, фестивалі вуличної та класичної музики. Алея героїв наповниться у нас виставковими, знову ж таки, заходами. І пленери від учнів шкіл естетичного виховання, художня школа та школа мистецтв, вона презентує пленер на тему «Чернігів європейський очима дітей». Цікавинкою свята стане пряма трансляція Євробачення у кінокультурному мистецькому центрі 13 травня о 22 годині, де кожен охочий зможе повболівати за Україну. Свято триватиме 2 тижні. У новинах від Челайн ми започатковуємо нову рубрику «Фейсбучні реалії». Так би мовити, зазирнемо в одну із найпопулярніших соцмереж. А там є багато цікавого. Так, сьогодні вчений секретар Національного заповідника Чернігів-Стародавній Сергій Черняков на своїй сторінці у Фейсбук виклав світлини вужа, якого він сфотографував на валу. Під постом автор написав, що плазуна не варто дразнити, може і вкусити, хоча укуси невеликі і швидко загоюються. Дописувачі пожартували, що вужа взяли на роботу заповідник, от тільки цікаво, на яку посаду – екскурсовода чи охоронця. І наостанок про погоду на четвер. Синоптики поки не радують, дощі триватимуть, буде прохолодно. А вночі навіть заморозки, щоправда, на ґрунті. В день до +15.
На цьому все. Залишайтесь ще лайн і хай щастить.